Друзі, доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як все ж таки не, ж... не стати жертвою. Крадіжки ваших грошей з банкомату, уявіть собі, минулого року тільки за офіційними даними: ті, хто повідомив про відповідні проблеми, 115 мільйонів гривень було е шахрайським способом вкрадено в людей, коли вони здійснювали відповідну валютну операцію, не валютну а просто е грошову операцію біля банкомату. Тобто, вони е прийшли своєю карточкою. Вставили, пін-код ввели, гроші не вийшли, або вийшли, і через деякий час вони вже виявляють, що рахунок повністю пустий. Тому, друзі, знаєте, що зараз є такі технології, коли і накладається тонка плівка, і на клавіатуру банкомату, і коли приклеються різні чіпи, і всередині двосторонній сторонність скот, що готівка не може вийти, ви все ввели правильно, а готівка не виходить. Що робити? Отже, є декілька способів, як все ж таки бути обережним. Здавалося там, там, де, по суті, і не мало би бути шахрайських схем, і де не можуть вкрасти вас гроші біля банкомата. Але 115 мільйонів гривень тільки офіційно ті, які підтвердили, а які нічого не сказали. От, також треба множити ще на два. Тому, друзі, перше. Обов'язково, коли ви підходите до банкомату, будьте переконані, що взаді вас, ззаду вас, не стоять якісь невідомі люди і не заглядають вам через плаче. Тому що так можуть дійсно ті чи інші схеми викрасти вас за гроші і просто навіть біля банкомату їх забрати. Друге подивіться загальну обстановку тобто Може, хтось один стоїть біля банкомату, а двоє там е підозріло тиняються біля нього, Тоже краще. Особливо коли це вечір або ніч, вулиця така м не дуже проглядна, не дуже людна. Краще тоді відмовитись відповідної операції, щоб е вас не забрали вашої карточки чи грошей. Третє, коли вводите пін-код, все ж таки варто прикривати. Рукою ведення пін-коду. тому що е, камера, яка є на банкоматі, вона знімає вашу комбінацію цифр. Тому що банкомат взагалі фіксує, хто підійшов, коли підійшов, що знімав. Це звичайно банківським працівникам це допомагає поліції в разі виявлення тих чи інших махінацій. Але в будь-якому разі, якщо там є вже шахрайська якась маленька камера вставлена, то краще прикрити рукою. І ввести ще окремо свій пін код, щоб він точно не був щитений, І подивіться уважно на клавіатуру, чи там дійсно чогось такого немає. Якоїсь може пльоночки тоненької, чи може якась рідина нанесена, і ви бачите щось таке підозріле, тому що є, коли ви нажмете пін-код, і там, відповідно, <смітна> відб'ється ваші відпочатки пальців, де конкретно ви нажимали на які цифри. І відповідно потім вони вже будуть знати ваш пін-код. Тому краще, якщо ви вже нажали і зрозуміли, що це відбулося, тоді понажимайте на інші також цифри, тоді буде важко дійсно встановити. Коли... Так Така ситуація трапляється, що ви все зробили, комбінацію ввели. Карточка вийшла вже до вас з банкомату, і гроші не виходять. От є такий один із способів, коли наклеїться такий так званий двосторонній скотч, коли валюта кошти пройшли, але відповідно вони не вийшли з банкомату. Тоді треба залишатися біля, біля банкомата. Нікуди не потрібно йти. Тому що люди часто постоять, постоять і пішли до банку з'ясовувати ситуацію. Ні, потрібно безпосередньо завжди на кожному банкоматі або на вашій карточці є. Номер гарячої лінії треба чітко повідомити, де ви знаходитесь, який банкомат, що ви ввели відповідні дані, і ваш пароль, і карточку. Кошти мали вийти. все показало на відповідному екрані банкомат, а кошти не з'явилися. І вам треба чекати, поки приїде відповідні працівники поліції чи праців... і працівники банку, і вам повернуть ваші кошти. Нікуди від банкомату не відходьте. В загальному будьте е... не легковажні, тому що люди часто легковажні, просто прийшов зняв і пішов. От. Все ж таки трошки уваги приділяйте В зовнішньої обстановці стану банкомату, якщо ви бачите, що він. Е... Пошкоджений частинно, але все ж таки працює, Також варто все ж таки зупинити себе і не брати там кошти, якщо банкомат пошкоджений. Тому, друзі, ваша обережність і увага допоможе вам не стати жертвою шахраїв, пам'ятаючи, що минулого року таких людей було достатньо на 115 мільйонів гривень, згідно офіційної інформації, це немало. Ваш адвокат Сергій Гула, ваші питання пишіть, будемо відповідати.